Вітання, глядачі. Канал про мотоблоки все навколо нього. Ну і звісно я. А цей участочок, який я розпочинав орати звичайним плужком кінським, який переробив під мотоблок. Ну і закінчував його вже оборотним плужком. В принципі, на зиму було зроблено все. І випала нагода зарати той участок, на якому люцерна була з'їдена по велицею, так вона начебто називається. О, травка така є, яка знешкодила повністю мій всю люцерну, скажімо так. І трактором це все переорали, орали дуже глибоко. Для чого? Для того, щоб сховати те насіння, яке, напевне, мусило було посіятися. Ну а там уже ж побачимо, зійде, не зійде ця повелиця. Чи буде вона ще разочок заважати нам жити. Значить, два участочки. Один, мабуть, соточки дві. В принципі, може більше, може три. Невеличкий участок, мірять, я не міряв, яка там площа. Але все ж таки його треба в порядок привести. Пробував я дві барани, мотоблок не тяне. Чому? Тому що в ямку заскакує, на бугор не може виїхати. Ну і таким чином в одну борону накатався я. Часу пішло досить таки багато. Ну, екстрим є екстрим. Не розрівняючи його зараз, заросте воно травою через місяць. Я тут вже тоді взагалі його не даси. Ну і так на другій швидкості потихесеньку, не спіша, всі бугри вирівнюємо. Ходив по кільцю, потім восьмерочкою, тобто і по діагоналі, як тільки можна було, усі бугри почистив. Ну, скільки часу пішло, в принципі, на два участочки, мабуть, година і випала, можливо, даже і більше. Ну, цей участок не такі великі, мотоблоком глиби були наворочені, перевернуті. Ну а там, де трактор орав, там звичайно бугрів набагато більше. Ну чому переорав? Тому що тут трава тримає пухнастих кролів. Відповідно, траву цю вони не їдять. І сенс тримати участочок з травою, яка не вживається. Відповідно, то я розпочав, але мета була ще одна, це спробувати мотоблок, який є бензиновий, 9 кінських сил. Максимально ту роботу, яку я можу виконувати для себе, перевірити, наскільки він здатен, наскільки він може зробити певні види робіт. Ну і звісно, відеоролик був. Хлопці бачили, можливо, хтось захоче, будь ласка, передивіться по каналу. Там останній це оборотний плуг. Ну теж екстремальна воронка була. Чому? Тому що треба було зняти цілик. Земля тут важка, глина з невеликою кількістю піска. Ну
звісно, коли пересихає, то зарати і розбити проблематично. Планую посіяти цей участочок просом. Чи вийде загнати сюди сівалку, чи може просто під фрезу розкидаю. Чому? Тому що сівалка може по корневищам не піти. Так, просто під фрезу кину. Я думаю, що сезон відродить. Там розробиться участочок. Дернини не буде, вона мусить за літо перегнити. В принципі, тоді вже будемо дивитися по цьому врожаю, яка земля, чи може внести сюди органіки, то що я сюди понавозив, для того, щоб зробити більш-менш рихлий ґрунт. Чи після багаторічних трав він мусить бути рихлий, ну, глина є глина. Якщо сонце буде пекти, запече дуже дуже сильно. Участочок, який вище, той дальше оброблений. Там я урону вибороний замотав луком тягом на третій швидкості. В принципі, зроблена швиденька. Ну а тут максимум це друга. Чому? Тому що хоч і колеса стоять широко, но все ж таки третю він не потягне. Це раз, а по-друге, що на швидкості може його і перевернути. Тому що рілля нерівна, бугри, ямки. Може бути що завгодно. А так потихесенько вирівнюємо. Половину площі зробив, поситі відпочив, тому що сідушка в мене не авто. Відповідно надавлює на золі. На цьому участочці більш рихлий, хоч і ямки та вугри після трактора залишилися дуже здорові, але участочок попередньо 2 роки назад був переорений. Коником я переорав аж до бугра туди. Половина кладки люцерка залишилася, тому що було куплено в магазині і на базарі. Ну а яка вже була заражена велицею чи там, не замічав, де яку я садив. В принципі, сама люцерна була тут добре, і там. Ну, а... Коротше, нема вже той люцерни, що про неї говорити. Я до чого веду, тому що ґрунт був перевернутий, і він уже має більш-менш таку рихлу структуру. Швидше розсипається, чим там було. Попередня тижня 2, коли я боронував тут участок, хотів я сюди заїхати, але нижче в нас цей участок, він мокрий. Років 10-20 назад взагалі тут вода стояла по сьогоднішній день до 1-9 травня. Ніяких тут робіт ніхто не проводив, доки не зійшла, не сходила вода. А зараз уже на 1 травня пересихає. Тобто рівень води, ґрунтових вод
багато знизився. Ну і що на березі проводимо посадку, що на буграх. Один той же самий термін можна це все робити. Трактором, до речі, зораний цей участочок був дуже добре. Три корпуса, підплужники були, в принципі, зняті, але справився тракторист і справився трактор. Так що насчет цього нарікань немає ніяких. Ну і, звісно, фінал – це другу борону приєднав я. Більш-менш вирівняв в одну площину, чому? Тому що декілька днів пізніше доведеться сюди заїжджати з фрезою, збивати для того, щоб можна було посіяти якусь культуру. На більшому часточці, скоріше за все, буде кукурудза висіяна. Ну це так планую, а потім побачимо. Зараз, коли вже з двома буронами катаюсь, вже в принципі поверхня рівна, мотоблок їде, не кидаю його справа наліво. Ну а то, коли починав, то вже да. Перший раз, коли я заїжджав, коли рілля була ще мокрою, колеса стояли на 60. В принципі, мабуть, добре, що мокре було, і я відмовився від баранування. Я до того веду, що перевернутися було дуже просто. Ну а зараз на 80 колія стоїть. Змінювати колію зараз набагато простіше. Навіть не думаєш про те, що щоб під мотоблок який пенечок підкласти, тому що є так називаємо естакада, яку я зробив за зиму. Досить таки виручає. Скажем так, якщо колеса колію міняєш або змінюєш на ґрунтозацепи чи на фрезах крутці ставлять на колеса, то, як моя думка, то обов'язково треба, щоб був якийсь підйомничок, тому що піднімати даний мотоблок, це 230 кг, це дуже важко, якщо навіть 70, ну, кожному своє, але все ж таки, мабуть, хто ще не встиг зробити, дойде до того, що потрібен підйомник, фіксатор на певній висоті, щоб можна було без проблем змінювати чи колію, чи ставити фрези. Максимум 10 хвилин для того, щоб змінити колію, якщо просто 60 на 80, наприклад, поставити. Ну, якщо ж треба міняти на другі розміри, то вже доведеться більше болтів відкручувати. На кожне колесо ще по 4, якщо не помиляюся. Приблизно таку ріллю, яка це зараз, мотоблок 10 кінських сил. Якщо хтось прислухався, там чутно, що працює дизель. Він фрезою по прямому без проблем перемолотив. Я до чого веду, що фреза мотросіча
по такому грунту, где есть можно решки, она забивается. Якщо парій, наприклад, така ж сама ситуація, вона забивається. А ті фрези, які йдуть із мотоблоками з водяним охолодженням, там Кентавр, Зірка і так далі, то потрібне заряж, мабуть, же так же саме. Там фрези, в принципі, працюють без проблем. Принаймні бачив, як працює на мотоблокі господар. Він їх не чистив, вони очищалися самостійно. Ну а щоб, якщо б я сюди загнав фрезу, по-перше, що вона має 70 см, а там метрово, тобто площину більшу забирає і не кидає справа вліво. Ну і все ж таки, мабуть, тут атаки обходження ножа на тих, наскільки я бачив, то там зовсім другий кут і відповідно врізаються ножі і самоочищаються, наскільки я зрозумів. Ну, кожному своє, маємо те, що маємо. Я думаю, що фреза вже по рівному грунту моя справиться з цим. Доведеться все ж таки їй справитися. Культиватор, лапи, я думаю, що тут не підуть, тому що дуже багато дернини. Ну а фрезою покатаємося, ну максимум, я думаю, за другий раз мусимо справитися. Ну і кінцевий результат. Поверхня рівна, ґрунт розсипався. Все підготовлено під фрезу. Постоїть деньок-другий, ще зляжеться. Ну і потім заїду вже ж. Будемо. Ну, спочатку картоплю на цьому городі посадимо. І, можливо, там ще щось. Ну, як дойде час до цього участочка, тоді вже ж будемо думати, що з ним робити. Звісно, якщо ще покататися, можна його спланувати, зробити взагалі ідеальним. Ну, принаймні я бачу те, що фреза, моя фреза, уже візьме цю землю для того, щоб розбити. Ну, впух не впух, ну, в принципі, вже вона далі впорається. Так що далі я вже не став гарцювати цей участочок і роботу закінчив. Оце у нас така природа. На цій нотці ми закінчуємо. На все добре, до нових бачень!